В окупованому Маріуполі на Донеччині невідомі добродії вклали у лікарняне ліжко так званого председателя Маріупольського совєта. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко в себе в телеграм-каналі. Цитуємо. Маріуполі невідомі вивели з ладу так званого председателя Маріупольського совєта Олега Носенка. Він у важкому стані після черепно-мозгової травми тупим предметом в області потилиці в реанімації. Вірогідність приєднання до Кобзона велика. Власне кажуть, що цей тупий предмет була цегла. І вона все рівно ж більш якась інтелектуальна, мені здається, ніж голова цього от добродія. А більше про це будемо говорити не лише про цього от Носенка, але й про те, що відбулося на залізниці і трансформаторними будками в Маріуполі, тому що там трішки стало недобре з протиповітряної оборони окупантів, яку вони там розташували. З нами вже має бути на зв'язку Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради. Ну, власне, з ним ми про це поговоримо. Загалом, також я хочу нагадати, що працює таки залізниця. Ми уточнимо в пана Дмитра, наскільки вона функціонує, наскільки її завантаженість серйозна. Я вам нагадаю, що з Ростова росіяни в певних місцях відновили, в певних місцях добудували, і тепер є сполучення від Ростова до Маріуполя, далі через річку Кальміус на Волноваху і на Донецький напрямок, де ситуація зараз дуже і дуже непроста. Ну і, звичайно ж, на південь нашої країни. Але загалом тенденція наступна, що Курська операція, яка почалася 6 серпня, нагадаю вам, відповідно, змусила росіян, окупантів, прибрати певні формування свої на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку. Нагадаю, там орудує групування військ Дніпр, яким керує багато згадуваний одіозний Теплинський, уродженець української землі, але бачимо, що він працює на окупантів. Що ж, є же пан Дмитро на зв'язку, нагадаю, депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий день! От, власне, інформація буквально кількох годин по оперативності, що, так би мовити, якогось чиновника в Маріуполі, йому там дуже близько показали, як виглядає цегла. Чи ви чули? Ні. Ну, тоді я вам скажу, що в окупованому Маріуполі, про це, до речі, Петро Андрющенко повідомляє, прилетіла цеглина по голові так званого Олега Носенка. Він начебто є головою якоїсь міської ради. Можливо, чи ви маєте якусь інформацію про цього Носенка? Хто це, що це і чим він займався? Ну, це один із так званих депутатів Маріупольської міської ради окупаційної, один із наближених людей до гауляйтера Маргуна і, відповідно, скажімо так, відповідає здебільшого за такі, знаєте, піар-акції того, що нічого там нібито не робиться, і він з'являється там, де ситуація покращується, і все це показують так звані ЗМІ країни-окупанта. Тобто працює виключно на піар. Ну, якщо цеглина, скажімо так, наздогнала свого героя, ну, буде менше піар-акцій в окупованому Маріуполі, тому що те, що відбувається насправді, і те, що маріупольці розповідають відповідно, що вони бачать кожного дня, звісно, що відрізняється від того, що окупанти проводять своїми піар-акціями про те, що вони там відбудовують щось. Ось нещодавно підписали наказ, і Чепушилін погодив будівництво в Маріуполі нового металургійного заводу, але уявіть собі металургійного заводу, який буде займатися переробкою металобрухту. Цікаво, тобто, де вони будуть брати металобрухт, скажіть мені, пане Дмитре. Металобрухт, ну, ми розуміємо, де вони його будуть брати. Це два потужних великих підприємства металургійних, які вони повністю знищили. Це Азовсталь і імені Ілліча. Тобто, відповідно, раніше вони просто вивозили металобрухт або портом, або автомобільним шляхом, а зараз вони будуть його переробляти. Тобто, відповідно, щоб, скажімо, так вирішити логістичні моменти, зменшити обсяг цього брухту і, відповідно, вже
зробити крадіжку, не просто там металобрухту переробляти, а відповідно переробляти більш великими партіями, вивозити в країну терориста. Тобто нічого не змінюється, продовжується грабування української землі, грабування, відповідно, те, що ми знаємо інформацію стосовно Маріупольського порту щодо вивезення зерна українського з території Маріупольського району і через відвантаження через Маріупольський порт. Тобто все це цикл таких продовження грабіжок окупантів, які прийшли на нашу українську землю. І все це продовжується тим, що росіяни фактично видавлюють місцеве населення українців, які з тих чи інших причин залишилися в Маріуполі, і відповідно збільшують частку тих так званих різних народностей, представників різних народностей РФ в Маріуполі, завозячи їх і агітуючи їх оформлювати іпотеку. Тобто їх ціль – отримання просто землі без людей, і на тій землі, куди вони заходять, вони все грабують, все, що там залишилось. Так вони діють, вибачте, як таргани, тобто заходять і зжирають все, що бачать на своєму шляху. Пане Дмитре, лише не знаю, за що ви кажете вибачте, тому що це дуже точне порівняння і правильне. Хотів би вас запитати, знаєте про що? Про те, що активізувалися, ну і так діяли, звичайно, але останні кілька днів наші партизани активізувалися, тому що там є і підпал газону, де знаходилася система ППО ворожа, і також відомо про якісь трансформаторні будки, які також підпалюють. Наскільки це почастішало, де це відбувалося і на що це впливає в Маріуполі? Ну, я спілкувався з маріупольцями. Такі моменти маріупольці, в принципі, вже звикли до того, що є певні елементи дій, не можуть до цього звикнути ніяк окупанти, які кожного разу дивуються якимось катаклізмом, які відбуваються в Маріуполі. Ми знаємо, що відповідно зараз вирують масштабні пожежі в різних районах Маріуполя і Маріупольського району. І це ж не вперше. Це було і в 22-му році, і в 23-му році. І, відповідно, масштаби пожеж такі, що займаються будинки, займаються, відповідно, стоянки техніки окупантів. Але дивне в цьому те, що окупанти просто не в змозі погасити цю пожежу. Тобто те, що відбувається там в тих полях, наприклад, Лівобережного району, де займання вогню відбувається, так було і в 22-му, в 23-му році. У окупантів не вистачає фізично техніки для того, щоб локалізувати навіть пожежу. І ми бачили всі кадри того, як російські окупанти лопати ми намагаються якось і піском тушити ці пожежі. Тобто техніки в них не вистачає, і відповідно контролювати ситуацію стосовно таких моментів вони не спроможні. І та техніка, яка в них є, вона, ну скажімо так, це той самий металобрухт, який там присилають з території країна-терориста, там, де пожежні машини, які там відпрацьовували багато років, і цей хлам везуть. Це, знаєте, така ж ситуація і з громадським транспортом, коли весь фактично, знаєте, такий обмін. Росіяни вивозять, крадуть з Маріуполя металобрухт з заводів, а натомість привозять металобрухт у вигляді автобусів і різної спеціалізованої техніки, яка там ледь працює, до Маріуполя. Тобто те, що і так треба було списувати, все привозять до Маріуполя. І тому ми бачимо,
бачимо ось такі наслідки, що окупанти навіть не спроможні контролювати ситуацію з пожежами, які відбуваються. Це не кажучи вже про те, що відбувається ситуація з водопостачанням, і ми знаємо, що єдиним джерелом зараз є, і окупанти нічого не спроможні були вирішити, це Старокримське водосховище, яке відповідно з погодними умовами, скажімо так, досягло свого дна, і відповідно у людей вода в крані йде вже з піском, тому що рівень сховища впав до мінімума. І відповідно це питання гостре, але в росіяни це питання ніяк не вирішать, ну, тому що вони в принципі самі так звикли жити, а маріупольці просто шоковані тим, що відбувається, і публікують фото, відео того якості води, водопостачання, якого фактично немає. Ну, власне, хотів вас більше розпитатися про, як живуть маріупольці, де вони беруть кошти на проживання. Я кажу саме про тих маріупольців, а не тих, кого росіяни позавозили. Та й загалом, чи міняється зараз баланс, так, місцевого населення і тих, кого Росія закидає своїх болотів в наше місто? Так, співвідношення вже добігає майже один до одного, тобто фактично вже завезених гастарбайтерів різних народностей РФ цифра, на жаль, скоро досягне 100 тисяч, і відповідно місцевого населення теж приблизно така кількість, але з урахуванням тяжких умов виживання і те, що ви сказали, де люди беруть там гроші на виживання, і ми розуміємо, що залишилась більша частина людей, які залишились, це люди похилого віку, і з урахуванням складності умов корінні маріупольці, українці просто вмирають в Маріуполі, і смертність дуже велика. На додачу до цього треба додати взагалі будь-яку відсутність медичного забезпечення, і для допрофільних спеціалістів в Маріуполі черги 2-3 місяці, тобто люди деякі там не доживають до прийому кардіологів і інших вузьких фахівців медицини, тому що їх просто немає. Завозять у тої кількості, яка потрібна для того, щоб забезпечити медичне забезпечення військ країни-терориста. Тобто все направлено на них. А що стосується місцевого населення, це по залишковому принципу. І те, що там відкривають, окупанти показують там лікарні, які вони там строять. Але це пусті приміщення без технічного обладнання. Те, що вони там змогли зібрати з зруйнованого Маріуполя частину, і те, що вони там привезли, ну це, вибачте, це навіть там не десята частка того професійного обладнання, яке було в українському Маріуполі. І відповідно навіть такі медичні процедури, як МРТ, КТ, треба робити людям виключно їхати в країну терориста, тому що в Маріуполі це все знищили, і окупанти це просто не відновили і не збираються відновлювати, тому що їм потрібна лише картинка. А те, що стосується дійсно якості життя в Маріуполі, дійсно люди ось на прикладі водопостачання, на прикладі медичного забезпечення, сфери послуг, люди просто виживають. І єдине, що люди, у яких є город, є можливість вирощувати свої овочі, фрукти, вони ще якось справляються. Але окупанти тут пішли таким шляхом, що обклали даниною все, що можна в Маріуполі, навіть дрібних торгівців ось цими овочами та фруктами. І відповідно там діє система рекету з 90-х. Тобто і люди вимушені з тих копійок, які там на життя собі заробляють, ще платити данину російським бандитам.
Пане Дмитре, якщо говорити про, ми регулярно згадуємо, так, оце от сполучення від Ростова, Маріуполя, через річку Кальміус. Як зараз ця працює логістика? Чи вона вже напрацьована? Чи працює повністю залізниця, яку вони будували? Куди вона курсує? І якщо є відомості, куди перекидає ворог і що перекидає? Ну, поки що, я так розумію, вони в тестовому режимі відпрацьовують, скажімо так, можливості по вантажам, можливості по пропускній спроможності, але ми все ж таки чекаємо, що з урахуванням того, що українська бавовна вже досягає і далеко вглиб території країни-терориста, що все ж таки на повну потужність це залізничне сполучення не запрацює ніколи. Я думаю, що у Збройних сил України є для цього достатньо важелів для того, щоб цей напрямок все ж таки не запрацював і не дав надії окупантам на те, що вони можуть зробити альтернативну гілку з Кримським мостом. І відповідно ті логістичні складнощі, які вони відчувають, вони будуть і надалі відчувати до того моменту, поки просто, скажімо так, в них повний логістичний хаос не відбудеться, і вони будуть неспроможні використовувати можливості сухопутного коридору для постачання як і військових потреб, так і потреб щодо забезпечення своїх військ окупанта. Дуже сподіваюся, пане Дмитре, що в цьому безпосередню участь візьмуть наші партизани, які активно, і ми про це говорили, так, працюють по інфраструктурі, в тому числі і військові окупантів. Це і трансформатори ми згадували, і дислокація їхніх систем протиповітряної оборони. Ну, я сподіваюся, що ця от залізниця також відчує усаміння наших воїнів. Дякую вам велике за цю розмову. Дякую вам. Нагадаю, з нами був Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради. Ми, власне, говорили з паном Дмитром, що відбувається в Маріуполі, на яких напрямках, де вибухає, як знищують повністю місто зсередини росіяни, хоча на картинці, якщо, до речі, поглянути. І, до речі, хочу вам сказати, що вони, варто це відзначити, немало коштів і ресурсів вливають в різні соцмережі, також і молодіжні, ці, знаєте, тіктоки, тому що дуже багато роликів від їхніх так званих інфлюенсерів про те, як цвітає і пахне Маріуполь. І якби не знати контексту, якби не розумітися в питанні окупації Росії в Україні, то можна скласти таке враження, що от Маріуполь просто цвітає і пахне. Ну, а це абсолютно не є правдою. Відповідно, вони показують кадри або змальовують, викривляють ситуацію, а те, що відбувається насправді, ви можете читати в тому числі і в телеграм-каналі 24-го каналу, тому обов'язково підписуйтесь. До речі, хочу вам сказати наступне, що Іран, окрім шахедів, також може передавати Росії і балістичні ракети. Що саме, про що саме йдеться? Європейські посадовці вважають, що найближчим часом Іран може вперше з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну передати Росії свої балістичні ракети. Співрозмовники Bloomberg заявили, що попереднє передання балістичних ракет може стати тривожним розвитком подій за останні понад 2 роки російської війни проти України. Вони відмовилися надавати оцінку типу балістичних ракет, які може отримати Москва, обсягу партії або часовим рамкам. Однак один із посадовців сказав Блумбергу, що поставки можуть розпочатися протягом декількох днів. За інформацією агентства, західні держави, зокрема країни групи Семи, вже обговорюють санкції в разі передання іранських балістичних ракет Росії. Серед попередніх заходів, які обговорювалися союзниками, нові обмеження на іранську авіакомпанію Iran Air. Крім того, G7 готується публічно засудити дії Тегерана та зв'язатись із країнами Близького Сходу. Дипломатичними каналами, кажуть співрозмовники. Агентство Reuters, яке першим повідомило про підготовку передачі балістичних ракет з Ірану до Росії, пише, що може йтись про FAT-360 – система, яка запускає балістичну ракету з максимальною дальністю 120 кілометрів і боєголовкою вагою 150 кілограмів. Як відомо, Іран і Росія активно розвивають військову співпрацю після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Водночас іранська сторона заперечує, що надає Москві військову допомогу. Офіційно Тегеран лише визнав, перепрошую, що
постачав Росії невелику партію дронів камікадзе перед повномасштабним вторгненням. Та засоби масової інформації неодноразово описували, як саме Москва отримує зброю від Ірану. Більше того, я вам хочу сказати, що недавно буквально СБУ надало докази про їхнього військового чиновника, який, власне, навчав росіян, як керувати цими шахедами. Ну, відповідно, хочу вам сказати, що є, попрошу ще раз продемонструвати, радіус дії ракет, балістичних, які може Росія отримати від Ірану. Ми про ФАТ-360 говорили, а це ще є дальні ракети, вони мають інакший характер і радіус дії. Ну, ви бачите, з Криму, куди будуть діставати, фактично перекривати аж до Києва і за Київ ці балістичні ракети. Але, знову ж таки, не треба це бачити це в таких густих фарбах, тому що передавали якісь КН-23 Північна Корея, вони були браковані, та й невідомо в яких кількостях. Ну, і Іран вже давним-давно про нього говорить, вже не перший рік, до речі, що може передати балістичні ракети. Я більше впевнений, що в Тегерані добряче разів 10 подумають, ніж робити, йти на такий крок, тому що звичайно, що без уваги союзників, а також без країн в цьому регіоні, відповідно, мають вплив і мають важелі впливу на Тегеран. Що ж, про Китай і Тайвань я обіцяв розповісти. Так от, президент Тайваню Лай Цінде запропонував Китаю відібрати у Росії історичні землі на Далекому Сході. За його словами, Росія наразі перебуває в слабкому становищі. Про це повідомляє Reuters. За його словами, якщо претензію Китаю на Тайвань стосуються територіальної цілісності, то він також повинен повернути землі, передані Росії останньою китайською династією в 19 столітті. Цитуємо. Китай також має вимагати від Росії своїх історичних земель на Далекому Сході. Чому б не повернути окуповані Росією землі, підписані за Айгунським договором? Росія зараз перебуває в найслабшому стані, сказав Лай Цінде. Він також зазначив, що Китай цього не робить, але продовжує загрожувати анексію Тайваню. Цитуємо далі. Намір Китаю напасти і анексувати Тайвань не пов'язаний з тим, що говорить або робить якась одна людина або політична партія на Тайвані. Китай хоче анексувати Тайвань не заради територіальної цілісності, сказав Лай. Відносини, нагадаю, між Тайванем і Китаєм є складними та напруженими. Зосереджуємо навколо питання суверенітету. Китай вважає Тайвань своєю провінцією і прагне до його об'єднання з материковим Китаєм, використовуючи як дипломатичний, так і військовий тиск. Тайвань, зі свого боку, фактично функціонує як незалежна держава з власним урядом, економікою та армією, хоча офіційно не проголошує незалежність, аби уникнути ескалації конфлікту з Китаєм. Китай активно працює над ізоляцією Тайваня на міжнародній арені. До речі, якщо говорити загалом про ці от тенденції і рух в цьому напрямку, і тиск Китаю, так, власне, вже є заява, коли б ви думали, Міністерства закордонних справ Росії і Марійки Захарової, і що вона каже? Вона відреагувала на висловлювання глави адміністрації Тайваню Лай Цінде, який заявив, власне, про цей договір 19 столітті і про території, які Китай, будучи слабким на той момент, як зараз Росія, погодитись на підписання такого договору. Так от, представниця МЗС Росії зазначила, що взаємна відмова від територіальних претензій прописана у договорі між Москвою та Пекіном від 2001 року. Крім того, вона рекомендувала главі тайванської адміністрації, як вона каже, зайнятися економічними проблемами острова та конструктивно підійти до пропозиції Пекіна щодо мирної уніфікації. Ну, про врегулювання економічних проблем я би на місці Марійки взагалі би мовчав, тому що те, що там в Росії нема де сходити, нема що випити і що нормально з'їсти, якщо не говорити про дерев'яні туалети, алкоголь і закуску, то це інше питання. Тим паче, та тут немає що проговорювати, так? Це можна спокійно подивитися, як живуть регіони, окрім там Москви і Санкт-Петербурга. Але загалом я вам хочу сказати, що вона також каже про відмову від територіальних претензій. Ну, зараз їх немає, а кому як не Росії знати, що а завтра вони є, як оце от з Україною. Тому я б так не дуже зарікався на місці Марійки Захарової. Давайте рухатись далі, ще дуже багато уваги, як такій особі. Говоримо про південь нашої країни, звичайно. Сьогодні я згадував і акцентував, що через Курську операцію, яка є справді важливою і в політичному, і військовому плані, і, звичайно, схід нашої країни, це Покровський напрямок, треба не забувати і про південь.
і тимчасово окуповані території України на півдні нашої країни. Кореспондент на Запоріжжя вже є на зв'язку. Будемо говорити про те, що відбувається на цьому напрямку. Вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Ну, зрозуміло, що найгірша і найцентральніша, так би мовити, новина за останню добу – це ракетний приліт, черговий злочин російських цих от покидьків. Приліт по приватному готелю вчора о 23-й годині, вибух у Запоріжжі, балістика з Криму. От, ну і підсумки такі, що загинула жінка 38-річна, загинув її син 8-річний, чоловік 43 роки, сильно травмований, є багато там світлина з місця події і нічних, і денних. От. Ну і з-під уламків рятувальники, там з-під бетонної плити витягли 12-річну доньку загиблої. От стосовно неї найбільша проблема, у неї там серйозні травми, опіки до 45% тіла, травматичний шок. Вона в реанімації зараз, перелами є, лікарі борються за її життя. Батько 43-річний, він в середньому стані, але у нього там переломи грудини, там осколки поранення і так далі, тому подібне. Чому ж вони вдарили по тому готелю? Ну, ми з вами розуміємо, що вони шукали там, значить, що там ЗСУ заселилося і живе. От, ну, але, знаєте, є така деталь, сьогодні вже, ну, після всього, що сталося, коли зрозуміло вже, куди влучили, вони там постили відео свого безпілотника, з якого вони коригували цей ракетний удар. Тобто вони розписалися фактично цим відео, що вони вчинили військовий злочин і вдарили по цивільних людях, по цивільному об'єкту. Як так сталося? Знаєте, ми вже не раз з вами в ефірах говорили про те, ну чому вони туди б'ють? Вони там що сліпі чи не розуміють нічого? Ми прекрасно уявляємо, як в даному випадку відбувається ціле вказання, так би мовити, розвідки, коли стоїть у Криму готовий до використання Іскандер, коли знаходять у війська в розвідку наказ знайти якусь військову ціль, і потім ці високодуховні, високоморальні люди починають з дронів роздивлятися, кажуть, о, диви, машина поїхала, бачиш, а за нею щось якась друга і третя, о, точно це військові, час іде, цілей немає, начальство зверху давить, і от таким чином видають отаку от ціль під ціловказання для ракетного удару. От називається, ну і чого досягли ці покидьки. Ясно, що начальство їм там наваляє як слід за те, що вони не знайшли військового об'єкту, вдарили по цивільному, але ж наших людей від цього вже не повернеш. І що найстрашніше, таке відбувається, як ми бачимо на прикладі і Запоріжжя, і Харкова, ну день, щодня практично там. Руйнуються об'єкти, гинуть люди, ось такі от відбуваються події через те, що товаришу Путіну здалося, що Росія мала і треба до неї Україну доєднати. Отакі, такий страх Божий відбувається. Ну, власне кажучи, те, що робиться по лінії фронту, трохи збільшилася інтенсивність артилерійських обстрілів і прильотів безпілотників, але не істотно. Обласна адміністрація нарахувала 198 безпілотних ударів і рівно сотню артилерійських обстрілів. Причому бачите, що б'ють не тільки так традиційно навколо Оріхова, Роботина там і на Гуляпільщині. Бачу, що є, звернули на увагу на Новодарівку, це населений пункт біля адмінмежі Запорізько-Донецької областей, там час від часу спалахують також сутички військові. Ну, бачимо, що от компенсували вони нестачу артилерії авіаційними ударами за цю добу, і їх аж було аж 11. Один з них прийшовся саме по Новодарівці, решта це все Оріхівщина. Бачимо, що ну, Генштаб традиційно вже котрий день підряд каже про те, що на Оріхівському та Глюпільському напрямках обстановка без особливих змін. Тобто окупанти не атакують, не намагаються там захопити щось. От, ну, але стрілянина іде, і ось авіація підлітає і скидає керовані авіабомби. Ось така ситуація тут. Ну, ми розуміємо, да, звідти війська потягли на більш важливі для них напрямки, на Донеччину, можливо, на Курщину резерви відправили. От, так що на Запоріжжі те, що стосується фронту, зменшення інтенсивності суто бойових дій, але не зменшення обстрілів.
На атомній станції, ну, знову росіяни там постріляли, і бачимо, що повідомляють наші компетентні органи, що одна з двох повітряних ліній, яка з'єднує станцію з українською мережею, від якої Україна живить свою станцію, знову перебита внаслідок стрілянини росіян. Я сьогодні ще не бачив інформації про те, що відновили цю лінію, мабуть, вона ще не відновлена, ну, бо вчора повідомляли, що ремонтні бригади не можуть оглянути місця пошкодження і розпочати ремонт лінії, бо там існує загроза, реальна загроза повторного обстрілу цієї ділянки російськими військами. От. Ну, отак от росіяни зустрічають Рафаеля Гросі, який вже написав, що він їде в Енергодар, ну, ще він туди не доїхав, і я так думаю, що він через Київ туди буде їхати, там зустрічатися буде ще з нашими компетентними особами. От. І поки він не доїхав, оце йде стрілянина, не тільки по електриці. Адміністрація Нікополя повідомляє, що вчора в них аж 4 поранених після обстрілів росіян. Це жінки 40-го, 64-го, 86-го і 81-го років народження. Пишуть, що от бабуся 40-го року народження, 84 роки її, що вона в тяжкому стані знаходиться. Дай Бог, щоб врятували жінку. І мені завжди дуже сумно, знаєте, коли людина ще дитиною пережила навалу німецьких фашистів, а от зараз навала московських фашистів не оминула цю вже людину в дуже поважному віці. Дай Бог, щоб бабусю врятували. Ну і сьогодні зранку там повідомлення про те, що росіяни близько 8 години ранку знову пульнули артилерію з лівого берега по Нікопольщині. Ну, однак за кілька хвилин вони отримали бавовну відповідь по цьому місцю. Вони не врахували, що в українців розвідка також працює, і працювати артилерією по правому берегу дуже небезпечно для життя окупантів, які пропхалися на нашу землю. Те, що стосується життя окупованих територій, всі ми знаємо, що так вчора і в нас, і в окупації був початок шкільного року навчального. Ну і не обійшлося, звичайно, в окупантів без військового такого мілітаристського крінжу у школах. Бачу повідомлення про те, що в селі Новопетрівка, це неподалік Бердянська, відкрився спеціалізований клас морської піхоти, пишуть, над яким шефство веде 336-та їхня бригада морської піхоти. Ну і там світлини дітей у військових одностроях. Пропагандисти радіють, вони кажуть, що це така от профорієнтація з дитинства. І цитую, що це поможе вирішити проблеми дефіциту кадрів у важливих сферах, пишуть пропагандисти. Ну, справді, чим далі, тим менше у Росії стає морських піхотинців, виставатиме надалі. Ну, і не тільки морських піхотинців. У них вже там якась там непідготовлена піхота з космічних військ, поспіхом зібрана, гине на Курщині, бо нікому зупиняти українські війська. От. Так що більшатиме дефіцит кадрів у вас, товариш Путін, і стрімко більше, то не сподіваюся. Ну, те, що стосується наших дітей, яких вони намагаються одягти в однострої, я сумніваюся, щоб їм вдалося цих дітлахів затягти в свою армію. Ну, і тим більше там на світлинах, я не хочу ці світлини показувати, щоб діти не страждали, знаєте. Там з десяток, там чоловік, шість хлопчиків і четверо дівчат, значить, у кашкетах та в мундирах там щось стоять, от такий клас з 10 осіб. Ну, щоправда, росіяни повідомили, що це перший клас такий мілітаризований, а вони збираються на території Запорізької області загалом відкрити 14 таких класів. Ну, побачимо, не допоможуть їм наші діти у їхній військовій сфері. Я на це дуже сподіваюся. Дуже дякую вам. Дякую, що кожного дня повідомляєте нам деталі, що відбувається на Запоріжчині, підконтрольній Києву, Україні території, ну і тимчасово, наголошую, тимчасово окупованій росіянами. Це був наш кореспондент Запоріжжя. На завершення хочу вам сказати, що літакопад, гелікоптеропад в Росії продовжується. 3 вересня, тобто сьогодні, в Іркутській області Російської Федерації зник з радарів російський гелікоптер Мі-8 з 6 людьми на борту. За даними російських так званих засобів масової інформації, він здійснив жорстку посадку біля Республіки Бурятія. 2 людини зазнали незначних травм. За даними цим так ЗМІ, з гелікоптером Мі-8, який прямував за маршрутом Іркутськ-Орлик, втратили зв'язок на кордоні Республіка Бурятія з Іркутською областю. На його борту, вже, як я і казав, було зазначено
перебувало шестеро людей. Через деякий час пропагандисти заявили, що вертоліт Мі-8 здійснив жорстку посадку на кордоні Бурятії. За словами глави Республіки Бурятії Олексія Циденова, вертоліт здійснив важку посадку за 85 кілометрів від Іркутська. На борту були медики та екіпаж. У двох людей незначні травми. Чому загалом відбуваються ці от важкі, екстрені, незаплановані посадки авіації над Росією? Після введення санкцій проти Росії через війну в Україні у Російській Федерації зросла кількість авіаційних аварій. Це пояснюється нестачею необхідних деталей, які Росія імпортувала із західних країн. Я вам ще нагадаю про ці от розбиття сухої джет і так далі. Тобто те, що авіація, в першу чергу, цивільна в Росії дуже сильно страждає, це беззаперечно є фактом і наслідком саме санкцій наших західних партнерів. Ну що ж, на завершення цієї години хочу вам сказати наступне, що мали ми поспілкуватися з Яною Статною, волонтеркою і засновницею благодійного фонду, благодійної організації, благодійний фонд «Янголи Донбасу», але не зуміли, тому що вона попередила, що на Покровському напрямку зараз важкі бої, зараз важкі обстріли, і вона не матиме змоги це зробити. Але давайте допоможемо збору, який організовує також Яна. Це є спільний збір на FPV-дрони для 110-ї, 25-ї, 47-ї, 68-ї, 15-ї бригад, які працюють на Бокровському напрямку. І для того, аби ці наші герої, воїни бригади, мали FPV-дрони, а це ключова річ насправді, вона дуже добре не дає змоги м'ясним штурмом в першу чергу вільно рухатися на наші позиції. Тому давайте, ось ви бачите QR-код, ось тут перепрошую. І відповідно, хто скільки зможе. Ми можемо відмовитися від багатьох речей, які нам, в принципі, не те, що необхідні, а про купівлю яких ми буквально через 40 секунд забудемо. Це якась кава, це якась там, я не знаю, круасан. А от ці кошти, які ви перекинете, збережуть життя нашим героям. Що ж, на цьому я завершую свої три інформаційні години. Я сподіваюся, зумів вам розповісти все максимально актуальне, оперативне, що відбувається в Україні на лінії бойового зіткнення в стані наших заклятих ворогів, наших партнерів. Залишайтесь 24-м каналом обов'язково і не забувайте підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони України. Це наш щоденний обов'язок.